Чи відчуваєте ви якісь зрушення в стосунках церков після зустрічі патріарха з папою? Дякую. Я особисто не сказав, не бачу і не чую нічого, щоби справді було якимось таким зрушенням. Чи буде щось після цієї зустрічі? Ні. Я особисто, щиро вам кажу, я не бачу і не передбачую, що будуть якісь зустрічі, якісь особливі ті, не зустрічі, особливі наслідки, якась справжня зміна відношень, стосунків між католицькою і російською православною церквою.